Деду не знаю. Можна сюди подарунок? Всі знімає? Так. Можна? Стань, щоб камера бачила. Отак ось там. Ні, отак. Всі. Зараз потім. Давай. Конфетки. Шукаємо. А зай, мені здається, треба шукати. Перебирати кафель. Виймати. Давай. Ей! Ну. Давай, бігом, бігом, бігом. О, диви, але солодке життя буде. Давай, я купай, купай. А що там далі? Ну. Олег, пару слов. Я не можу. Боже. Да, не ой. Всім дякую.